Ікс настав. Сьогодні Україна обирає тих, хто стоятиме за штурвалом наступні 4 роки. Сама погода сприяє йти на вибори. Вінничани поспішають на дільниці, адже від цих виборів очікують багато змін. Я патріотка своєї країни і вважаю своїй країні всього найкращого. І хочу, щоб мій голос також був врахований. Надіюся, що наше життя стане кращим, що закінчиться війна, що нарешті настане мир, який всі також очікують. Закінчення війни, підняття економіки, добробут. За мир, за добробут, за щастя і за все решта. Виборці з самого ранку б'ють рекорди. За кілька годин голосування явка надзвичайно висока, кажуть у виборчій комісії. На 12-ту годину досить велика явка. Із 2129 людей близько 550. Така ж ситуація спостерігається і на інших дільницях. Та не так спокійно проходить голосування у районах. Там без порушень не обійшлося. На щастя, такі випадки поки поодинокі. В місті Бар, виборча дільниця 05301. Одному членів комісії погрожували по телефону, казали, що ви пошкодуєте неодноразово замішані фальсифікацію виборів, дивіться, бо за гроші своє здоров'я не поправите. І це було такий дзвінок був зроблений не одному члену комісії. Такі правопорушення фіксуються і передаються у правоохоронні органи. Надалі з ними розбиратимуться вже в міліції. Та навіть такі погрози провести виборчі перегони у Вінниці не завадять, переконаний губернатор. Тут на 8-му годину, ви знаєте, да, у нас без виключення всі 1658 виборчих дільниць відкрилися. В штатному режимі проходить голосування. Станом на 12-ту годину проголосувало порядка 17,8% виборців. Не залишився байдужим до долі країни колишній віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Попри роботу у столиці голосувати вирішив вдома. Я навіть не ставив питання про те, щоб голосувати в Києві. Я голосую там, де завжди. І змінювати місце прописки і проживання я не збираюся. Зараз же голосування триває. Приблизні результати можна буде дізнатись одразу після закриття дільниць. Вже о 20:00 обіцяють оприлюднити дані екзит-полів. Інна Кондратюк, Олександр Петров. Новини телеканал «Еверест».